нетверезих водіїв на дорогах побільшало. Чи то спека, чи то період відпусток, чи безкарність, а може й все разом посприяли такі ситуації. У підтвердження цього цифри. Лише за один вихідний, мова йде про минулу неділю, на Закарпатті поліціянти затримали 10 керманичів на підпитку. Цікаво, всі без винятку мукачівці запевнили, що хильнувши зайвого, за кермо не сідають. Зрозуміло, адже на камеру хто зізнається. Так само в унісон місцеві висловили негативне ставлення до нетверезих водіїв. Насчет алкоголя дуже не так. Хто сідать п'яний за руль. Це може призвести до того, що загинуть невинні. Майже всі молоді люди до 30 то собі дозволяють якісь такі речі. Більше, менше. Це дуже погано, тому що вони створюють аварійні ситуації, можуть постраждати невинні люди. І саме що інтересно, що за останнє время участіли случаї гибелі людей під колесами автомобілі, за рулем яких знаходились чинушки середньої руки, там роботники поліції, роботники судів, прокурори, які вважають, що їм все можливо. Наказувати треба, а як же? Вони ж роблять людей, роблять інвалідами і самі вбиваються. Близько 3 випадків керування у нетверезому стані фіксують патрульні поліціянти за добу. Так, на 570 водіїв вже цього року складено протоколи. Я думаю, це в зв'язку з тим, що між людьми шириться така інформація, що от патрульна поліція не зупиняє без причини. Так, дійсно, без причини не зупиняємо. І багато розраховують на те, що якщо я буду включати там всі поворотники, мене буде все говорити, не буду порушувати правила дорожнього руху, то відповідно не притягнуся до відповідальності. За водіння на підпитку передбачена відповідальність, штраф у розмірі понад 10 тисяч гривень та позбавлення права керування транспортним засобом протягом року. На жаль, багато їх не доводиться до кінця, а на стадії судів розбивається. Поліціянт каже, краяни просто не бояться покарання і у більшості не задумуються, що загрожують життю інших. Тож звертається до всіх водіїв бути чесними не тільки перед законом, а й перед людьми.